На годиннику 8:00 ми продовжуємо інформувати вас про останні події міста та області. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Чернявська. Доброго ранку. У Миколаєві триває реалізація президентської програми забезпечення соціальним житлом осіб з числа дітей-сиріт. На засіданні 39-ї чергової сесії міської ради було вручено сертифікати та ключі від 5 квартир. Квартири придбані на вторинному ринку. Приватизації не підлягають. Виконавчим комітетом Миколаївської міської ради придбано 15 квартир, 10 квартир новобудови, 5 на вторинному ринку для осіб числа дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування за рахунок субвенції, наданої в 2017 році з державного бюджету, міському бюджету на придбання житла на вказаної категорії громадян. На міському пляжі «Стрілка» відбулись змагання серед аварійно-рятувальних відділень Миколаєва та області. Понад 100 учасників долали перешкоди на землі і у воді. В щорічних змаганнях рятувальників забіги відбуваються у три етапи. В такому форматі цей захід у Миколаєві організували в 13-те. Перший етап – це ліквідація небезпечної хімічної аварії, де виконують рятувальники в спеціальних костюмах «Л1» завдання. Далі ліквідація наслідків дорожньо-транспортної пригоди з використанням аварійно-рятувального інструменту. І третій етап основний – це рятування на воді з використанням плавзасобів. В цьогорічних змаганнях взяли участь 140 бійців. Їх розбили на 28 команд. В кожній – по 5 учасників. Рятувальники мали подолати всі етапи без перерв. В забігах одночасно брали участь по 2 команди. І на старті шостая частина виривається вперед. На етапі ліквідації наслідків дорожньо-транспортної пригоди рятувальники застосовували спецзасоби для деблокування постраждалого з автомобіля. Останнє випробування на воді. Тут на влучність кидали рятівний круг. Також відділення за допомогою човна мали врятувати свого командира, який умовно тоне в 50 метрах від берегу, після чого доставити його на берег. До кінця йдемо, до кінця! Тривайте лодку, несемо! Під час таких змагань керівництво перевіряє готовність відділень до надзвичайних ситуацій, а рятувальники – свою згуртованість та технічний стан техніки. Ну, ви на оціночку, трошки технічна неполадка з лодкою залишилася на воді. Ну, дійшли до фінішу. Важливо для спасіння людей, учасно ДТП, надання допомоги потерпілим. Для цього проводяться соревнування раз в рік. Наш навичок. Ці змагання, вони, як і всі інші змагання, вони дуже згуртовують як підрозділ, так і особовий склад. Вони допомагають злагоджено співпрацювати один з одним, слухати свого напарника, слухати свого рятувальника, який поруч стоїть. Ці змагання дуже важливим чином впливають на згуртованість підрозділів. За перші 3 призові місця рятувальники отримують грошові премії та цінні подарунки, а всі інші – досвід. Олександр Гордієнко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Це були всі новини на цю годину. Більше інформації чекайте о 8:30. До зустрічі!